7.15 на ІСТВ час новин. І за останню добу троє наших армійців поранені. Російські найманці атакували 12 разів, із них 10 з використанням забороненої зброї, артилерії та мінометів. 9 окупантів знищені, одного взяли полон. Ворожі обстріли не припинили сьогодні вранці. Станом на цю годину маємо вже 3 напади з мінометів противних цілей по наших позиціях біля Катеринівки. Розміщення на окупованій частині Донбасу танків різних модифікацій, самохідних і буксирувальних гаубиць, мінометів нарешті зафіксували у своєму звіті спостерігачі ОБСЄ. Найбільше забороненого зброєння поблизу Луганська – 20 гаубиць, 21 танк і 15 мінометів. На полігоні біля Круглика зафіксовано 21 танк, а поблизу Довгого – 11 броньованих машин піхоти. І це все працівники місії побачили, незважаючи на втрату кількох безпілотників, адже окупанти спеціально виводять з ладу дрони місії, щоб приховати заборонену діяльність. 80 мільярдів гривень або 3 мільярди доларів – саме стільки Україна виплатила пенсіонерам окупованої частини Донбасу за останні 4 роки. Представник України в тристоронній контактній групі Євген Марчук переконаний, що бандити ці гроші не отримали. Водночас, на думку Марчука, у Мінських угодах є все потрібне для врегулювання ситуації мирним шляхом. Однак саме Росія цього робити не хоче. І сьогодні у Генеральній асамблеї ООН вперше відбудуться пленарні дебати щодо ситуації на тимчасово окупованих територіях України. Очолить нашу делегацію президент Петро Порошенко. Глава держави вирішив особисто взяти участь у дебатах, щоб розказати про злочини, скоєні Росією на українському Донбасі, заявив постійний представник України при ООН Володимир Єльченко. Він також повідомив, що сьогодні завдання делегації – нагадати всьому світу, що це справжня війна, у якій практично щодня гинуть люди. Український дипломат очікує масштабної дискусії, за його словами, вже декілька десятків делегацій записалися на виступ. Офіційно визнати зниклими безвісти колишнього російського розвідника Сергія Скрипаля та його доньку Юлію. З такою заявою звернулася до московської поліції мати Скрипаля Олена, яка проживає в Ярославлі. Племінниця колишнього розвідника Вікторія переконана, що Сергія Скрипаля, отруєного нервово-паралітичною речовиною новічок, у британському Солсбері вже немає в живих. Він і його донька Юлія вже давно не виходили на зв'язок із родичами. А днями британські лікарі повідомили, що стан здоров'я екс-розвідника погіршився. Племінниця переконана, що це не збіг. Нові правила випуску документів з біометричними даними узгодили в Євросоюзі. Це допоможе скоротити випадки різних шахрайств з ідентифікаційними документами, розраховують ініціатори нововведення. Відтепер в усіх країнах-учасницях ЄС вони будуть єдиного зразка у форматі кредитної карти із зоною, призначеною для машинного щитування інформації. Карта міститиме фото власника, відбитки пальців у цифровому форматі та код країни, яка видала документ. Мінімальний термін дії карти – 5 років, максимальний – 10. Нові правила набудуть чинно через 2 роки після остаточного ухвалення рішення. Не менше 10 людей накрила лавина у швейцарських Альпах. Інцидент трапився у популярному серед туристів селищі Кран-Монтана. Нині триває пошукова операція. Повідомлень про загиблих поки не надходило. 4 лижників уже врятували. Вони поранені. Стан одного з них важкий. До пошуків інших постраждалих залучили майже 2,5 сотні фахівців різного профілю, 12 собак та 8 гелікоптерів. Тим часом вже у вихідні курорт Кран-Монтана має приймати перегони на гірських лижах на Кубок світу серед жінок. Очевидці кажуть, що під снігом може бути більше людей, тож ми продовжуємо пошуки, до яких залучено понад 240 фахівців. Це поліцейські, рятувальники, вояки та медики. Також задіяно 8 гелікоптерів. У Києві знайшли оригінальний спосіб боротися з так званими героями паркування. Острівці безпеки та смуги руху для громадського транспорту огородили спеціальними стовпчиками – делініаторами. Їх вже встановили на Подолі, Столичній площі Перемоги, Бесарабці, на вулиці Шота Руставелі та кількох інших. Як себе зарекомендували нововведення та чи врятують вони столицю від хаотичного паркування і нехтування правилами дорожнього руху, вже з'ясовує наш кореспондент Олексій Савіцький. Дивіться включення о 8:45. Наших водителей, чтобы правильно организовать их трафик движения, нужно каким-то образом ограничивать. То есть заставлять выполнять правила дорожного движения. Зачіска, як у Дональда Трампа чи Кім Чен Іна. Безкоштовну таку послугу запровадили у перукарнях столиці В'єтнаму. Місцевим жителям пропонують перевтілитися на одного з політиків на честь майбутнього саміту між президентом США і північнокорейським лідером. Перукарі стрижуть, фарбують та зачісують волосся точнісінько, як у Трампа або ж Кім Чен Іна. За бажанням клієнта можуть перефарбувати назад. Я щасливий, що в мене така зачіска. Я дійсно схожий на лідера Північної Кореї.